Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в Playa de Gandia і маємо чудову квартиру 69 метрів квадратних і лише за 128 тисяч. Почнемо з тераси для того, щоб ви побачили, який чудовий вид ми маємо з балкону, з тераси. Он я бачу море. Квартира, до речі, знаходиться на другій лінії до моря. В будинку є ліфт. І знаходиться квартира на четвертому українському поверсі. А тепер більш детально подивимось, власне, саму квартиру. У нас є дві спальні кімнати, один санвузол і вітальня. Власне, зараз ви бачите вітальню. Вона простора, місця досить багато, ви бачите. А щодо ремонту, я б викинув всі меблі, вони застарілі, на жаль, і поставив би нові. А стіни, ну, можливо, освіжив би. Але якщо під здачу, то це не критично. Йдемо далі. Тут у нас спальня. Це більша спальня. Місця тут навіть більше, ніж потрібно, я вважаю. Види з вікон ось такий. На сусідні будинки і на вулицю. Власне, сама кімната виглядає ось так. Є вбудована шафа. Але якщо чесно, то, в принципі, вона тут і потрібна. Єдине, що її треба замінити, напевно. Так, власне, спальню побачили. Йдемо далі. Так, тут коридор. У нас тут з боку, з правої сторони, бачите двері. Це вбудована шафа. До речі, досить простора. Місця більш ніж достатньо для зберігання одягу і інших речей. Тут ще одна спальня. Ось. До речі, тут так само місця більш ніж достатньо. Якщо трішки переобладнати і поставити іншу кровать, буде дуже компактно і зручно. Санвузол. Вже вимкнув світло. Так, санвузол. Власне, ось. Хайно, чистенько. Але, як на мене, трішки застаріло. Знову таки, нагадую, що квартира 70 майже метрів квадратних на другій лінії до пляжу. Відповідно, здавати, наприклад, подобово чи посезонно, з таким ремонтом без проблем. Якщо для себе, я б трішки його освіжив і поміняв би меблі. Тому це все за вашим смаком і рішенням. Власне, зараз ми знаходимося на кухні. Кухня ось така, досить простора. Місця теж, я вважаю, що більш ніж достатньо. Власне, на кухні меблі, до речі, більш свіжо виглядають, як на мене. І тут, в принципі, не потрібно нічого робити. Можливо, хіба що викинути зайве. Так що, хочу нагадати, друзі, що у нас квартира на другій лінії до пляжу в Гандії 69 метрів квадратних і лише за 128 тисяч. Чекаємо на вас. Someone for three, the man's gunning for me, blue and white, me walk tonight.